Місто номер 1 розвивається, осучаснюється, стає більш зручним для життя місцевих і відпочинку туриста. Проте бракує однієї складової інфраструктури. Громадські вбиральні в центральній частині міста відсутні. Єдиний порятунок – це кав'ярні та ресторани. Та й така альтернатива доступна не всім. А що ж робити в період локдауну? Якщо б не кафе, то людям не було б куди піти. Буває так, що дійсно треба, затримуєшся у центрі, і було так, що думаєш, куди би піти. А треба би, щоб було так, що заплатиш гроші і підеш, і не переживаєш, що куди сходити. В центрі обов'язково, щоб люди змогли піти. Я думаю, що, звісно, і в центрі місця должен бути туалет, якийсь, наприклад, і десь тут напрямок, що там туалет, наприклад, там. А тут взагалі нема, звісно, такого. Ви мене вибачте, таке гарне місто, правда? Слава Богу, і обладнання, і магазинчики, і вулички, скверики – все добре. Але, вибачте, немає де сходити в туалет. Треба спеціально йти на зелений ринок. Єдиний туалет в Мукачеві. Або йти спеціально в кав'ярню, щоб, вибачте, сходити в туалет. Це не є нормально. Це питання дуже болюче. І нічого з цим не роблять. Чим побільше туалети, бо людей багато, ну, щоб комфорт було. Мукачеві ситуація з туалетами? Ніяка. Ужасно. Якщо ходили раніше, то ходили в кафе, там посиділи трошки, якщо треба було, в кінотеатрі. Більше де, навіть не знаю, що де можна скористатися. Ну, хотілося б їх іміти взагалі. Це буде прекрасно. З туалетами жах. Їх дуже мало. Вони мають бути в таких місцях, де більше людей ходять. Ну, біля ринку є, а більше не знаю де. Та чи готові містяни платити за користування громадською вбиральні? Готова, бо коли необхідно, то мусить людина бути готова. А яка, на вашу думку, має бути примірна ціна? І що там має бути? Спокійно заходиш, так і ціна 3 гривні, ну я вважаю, що так би мало бути. Звичайно, ну хай там буде чисто. Тобто мені здається, кожен так захотів би. На жаль, такого немає. Ми і так платимо, правда? Всюди платимо. Зараз все платне. Звичайно. Готові, да. В других городах це використовується, практикується, так що, звісно, це як варіант, завжди вихід. Ну чого, якщо будуть такі, так можна заплатити. То не 10-15 гривень, а нормально. Неможливо не торкнутися теми здоров'я, адже однією з перших рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо протидії ковіду – миття рук, отже стабільний доступ до води та мила містянам не завадив би. В майбутньому сподіваємось, що влада це питання вирішить, а поки маємо те, що маємо.